Привіт-привіт! Почнемо з того, що минуле відео вийшло дуже драматичним, навіть назва така «Сум в очах». Я тепер не знаю, як вас повертати на позитивну хвилю, але просто хотілося б зазначити, що коли ти не в ресурсі, коли ти в поганому настрої, коли тобі важко, то знімати будь-які відео – це надскладно, тому що тобі треба вслух ділитися своїми думками, а це страшно. Тож я вирішила розбавити оцю драму мого життя якимись веселощами, а саме драг-квін-шоу та музеєм. Так, я розумію, що музей цікавий тільки мені. Але сумні роздуми також будуть, не треба розслаблятись, напевно, з цього і почнемо. Тож до вашої уваги декілька хвилинний монолог. Привіт з Таїланду, я в місті Бангкок. Він зовсім не схожий на Нью-Йорк, з яким його порівнюють. Вже пройшло 5 днів, як я тут знаходжусь. І сталося насправді не так багато, тому що у мене знову епізод моєї самотності, коли мені здається, що я нікому не потрібна в цьому світі, що нащо все це я роблю, я не працюю, я нічим не займаюся, я тільки подорожую, мене оце з'їдає ця соціальна відповідальність, якийсь соціальний тиск. Частина цього було, що до мене, поки я продавала листівки, підійшла дівчина 23 років, яка мені сказала: у мене так все добре в житті, я от тільки що накупила хату собі, буквально тут, в центрі. І у мене так, типу, да, клас, клас. І так потрошки така завіса сіра переді мною, типу, знов оцей тиск, що треба мати в цьому житті щось матеріальне, щось стабільне, якого в мене немає, і я навіть нічого не роблю для того, щоб його отримати. Я зазвичай була такою людиною, що мені важливіше експіріенс, мені важливіші подорожі, якісь згадки, якийсь нетворкінг, люди, от, емоції. Це мене все дуже-дуже приваблює. Але коли доходить до того, що деякі люди, вони навіть не вихваляються насправді, вони просто діляться, як у них справи. Але на мене це негативно впливає, я відчуваю, що це навіть не заздрощі, а скоріш відчуття, що ти не підходиш в цей світ, що щось не так, що типу, у мене немає такого сильного бажання вкладати свій час, свої ресурси в те, щоб отримувати щось таке, як, наприклад, хата в центрі Бангкока. І від цього ти відчуваєш, що так, типу, ти належиш десь в іншому місті, ти тут не маєш бути, і від цього поганенько. Словом, напевно, цей влог має бути чимось більш позитивним, ніж це, тож хоча б в двох словах розповім, що ставалося за ці дні. Я живу просто в неймовірній дівчині, вона об'їздила майже 100 країн, так само іноді була соло-мандрівниця, дуже цікава дівчина, стільки в неї історій, дуже мудра. Коротше, я прям в захваті, і вона живе в дуже красивій хаті з таким видом. І в неї дуже затишне місце, багато рослин, килими, дуже гарний вид з вікна, на який я зараз дивлюсь і бачу весь Бангкок. Дуже гарно. Коли я з нею, в мене немає відчуття непотрібності. Я коли з нею, ми спілкуємось, мені, типу, весело, я відволікаюсь від своїх проблем. Життя екстраверта не таке легке, як це здається. У мене є одна тема для роздумів, яка мене турбує досить довгий час. Я себе люблю оточувати людьми, насамперед інтровертами, тому що вони розумніші, цікавіші. Якось так сталося, що вони не як я розпиляються на спілкування з купою людей, а вони більш сфокусовані на самопізнанні, на книжках і так далі. Тож, таких людей досить важко витягати з дому. В мене в оточенні немає людей легких на підйом, які захочуть піти на будь-яку тусовку, які захочуть відвідати все найцікавіше, які знайдуть час та не будуть спішити. Для мене це відчувається як проблема. Мені не вистачає таких людей. У вкладці каучсерфінгу про тусовки я знаходжу місцеву дівчину, з якою ми подружились. Вона буквально років на 10 мене старша, хоча це насправді взагалі не має значення. Хоча я чомусь про це згадую, хоча це не має значення. Менше з тим, ми з нею тусили, ходили з її друзями гуляти, з каучсерферами, з іншими, ходили на драг-квін-тусовки кожного тижня. Ми допомогли одна одній подолати самотність. Ми досі з нею тримаємо зв'язок, і, на жаль, новини такі, що вона зустрічалася з хлопцем з Австралії, який полетів в Україну служити в ЗСУ і приймати участь у війні. Минулого року його було вбито.
Клятого сня. Ви розумієте, чому я не можу зводити свої влоги тільки до радощів. В сучасній реальності це просто неможливо. Так здається, хтось позаду мене йде, тож мені треба зробити невеличку паузу. Ту-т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 у. Палкою кабану по голові дала. Drag Queen Show. Життя мене дуже рідко зводить з гомофобами, але якщо ви один із них, то залиште один одного спокої. Підтримуйте щирі захоплення ваших друзів, бо цей світ можуть врятувати тільки міцні відносини, дружні чи любовні. Заздрість, злоба, засудження – це все залиште. Діти зі мною згодні. Останній раз на Drag Queen Show я була в місті Осло. Там всього 2 ЛГБТ-шних бари на всю столицю, але в одному з них час від часу проходять такі шоу. Це було дуже велике дійство, і зараз я вам покажу шматочки відео з того івенту. Це взагалі що таке для незнаючих? Drag Queen культура, як і будь-яка субкультура світу, має розглядатися як нормальна в контексті розмаїття культурних проявів та ідентичностей. Ці культурні прояви виникають у відповідь на людські потреби. Тобто Drag Queen культура є як вільне поле для самовираження. Загалом це чоловіки, які мають образ перебільшеної жіночності. Це одяг, мейк, хореографія та акторство. У мене від такої теми аж камера перегрілась. Продовжимо. Нормальність культурних проявів залежить від контексту та перспективи. В принципі, можна подумати про слово «нормальність» як таке. Те, що для одних людей є ненормальним, незвичним, скаженим, для інших може бути природнім і абсолютно акцептованим. Культурна різноманітність збагачує наше суспільство. То відчепіться від себе та від інших. Розуміння та прийняття культурних різниць сприяє побудові такої нормальної цивілізації, де люди будуть любити один одного і не заважати один одному робити те, що їм подобається в рамках закону. Рівень такого шоу в Бангкокові досить примітивний, бо головне місце дуже андерграундне, як півнушка в підвалі, а загалом це місцеві відвідувачі, іноді запливають і такі туристи, як я, чи ні, я не турист, я мандрівниця. Далі.
Алкоголю було повно, а для мене тільки кола чи Red Bull. Але окрім напоїв, тут є якийсь цікавий прояв до зміни свідомості. Але це не тільки в ЛГБТ-шних барах, щоб ви потім мені не розповідали, що саме там відбувається розбещення, знаркоманення і так далі. Нічого такого. Так от, тайці надувають якимось балоном повітряні кульки, вдихають повітря з них, закатують очі та стають п'яненькими. Як вони мені пояснили, декілька хвилин ти відчуваєш таке легке запаморочення. Я цього не пробувала, але якщо ви захочете полетіти в Таїланд, то всі карти в ваших руках. В Україні сьогодні день музеїв, тож я собі влаштувала екскурсію. Я зараз знаходжусь в Natural History Museum. Моя любима токсидермія, всякі кісточки, різні тваринки, рибки. Все зараз покажу. Природознавчий музей. З аналітики моїх відео я знаю, що музеї вас абсолютно не цікавлять, але вони цікавлять мене. Тож хай наприкінці, хай швиденько я вам все одно їх показуватиму. Де ви ще побачите стільки краси? Це музей університету Чуланунгкорн у Бангкокові. Музеї природної історії мають унікальні колекції, які представляють різноманітність життя на Землі. Ви можете побачити скам'янілості, мінерали, метеорити, аномальні тіла в розчинах, вимерлі види тварин та найкраще – витвори мистецтва токсидермії. Висить скелетик, і так як дуже стара підлога, якщо потанцювати, він починає також танцювати. Насправді, одного дня я побачила таку кількість музеїв природознавства, що мені треба витримати паузу. Цей був одним з останніх. Він пов'язаний з університетом, що є одним з провідних навчальних закладів Таїланду. На Google мапі його важко знайти, він безкоштовний та знаходиться безпосередньо в корпусі університету. Дві головні причини, чому варто відвідати цей музей. Багатий науковий збір – флора, фауна, мінерали, геологічні зразки та багато іншого. Це все було зібрано не тільки з Таїланду, а з усього світу. Називається «Малазійський соняшний ведмідь». Архітектурна краса. Музей розташований у прекрасній історичній будівлі. Із-за відполірованого блискучого паркету заборонено заходити у взутті. Тож всі ходять босоніж. Зміюки в меду. Готова їх бачити тільки в такому вигляді. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобався і мій монолог, і природознавчий музей, і драг-квін-шоу. Зараз маю трошки вільного часу, то спробую монтувати, аж допоки не покажу вам найголовніше, де я зараз і чим я займаюся. Одного дня війна закінчиться, та все буде добре. Слава Україні!